Дякую, пані спікер, пані Інаро. По-перше, дякую за такі теплі слова і дякую за ваш приїзд. Дякую за цю підтримку. Шановний пане прем'єр-міністре, шановні депутати Сейму, дорогий латвійський народ, Латвіян дорогі драуги. Я радий можливості звернутися до вас сьогодні і передусім подякувати за всю ту допомогу, яку Україна отримала від Латвійської Республіки і від багатьох, звичайно, громадян Латвії. Ви сприймаєте нашу боротьбу за свободу як вашу власну боротьбу. Це дійсно так, бо саме зараз і саме у нас в Україні вирішується доля усіх нас, усіх європейців. Саме силою зброї у війні, яку розпочала Росія проти нашої держави, проти України і одночасно проти свободи усіх своїх сусідів, визначається те, що домінуватиме в Європі протягом найближчих десятиліть. Або це буде справедливість для кожного народу, якою ми з вами хочемо, або Росії вдасться зробити знову головними словами для різних народів слова окупація, репресії, депортація. Я вдячний вам за рішучість, з якою ви стали на бік справедливості. Ще о 18 вечора, 23 лютого, в Україну прибули стінгери з Латвії. Зброя, яку ми отримали від вас. Від вас вже з перших годин повномасштабної агресії Росії почала рятувати життя наших людей. Поки багато хто інший вагався, шукав відмовки, ви були серед тих, хто діяв. І продовжуєте зараз допомагати нам по максимуму. І в оборонній сфері, і підтримкою санкцій, і гуманітарною підтримкою, і надзвичайно теплим ставленням до наших громадян, які знайшли тимчасовий притулок у Латвії. Україна завжди пам'ятатиме вашу допомогу. Я вдячний вам за це. Вдячний за цю допомогу. Тож, чому так сталося, що хтось рішуче обирає шлях дій і підтримки, а хтось робить все, щоб реально не зробити нічого? Чому ті, хто не має великих ресурсів, може проявити велику сміливість, а деякі доволі потужні суб'єкти глобальних відносин не знаходять в собі і відсотка тієї потужності, яку маєте ви? Чому для них критика за боягузку, подвійні стандарти і лицемірство? Чому для них навіть звинувачення у прямому потуранні російської агресії цілком терпимо? Тільки б залишитись осторонь і тільки б зберегти зв'язки з Росією? На ці запитання можна запропонувати різні відповіді. Звичайно, часто відповідь це просто гроші. Є ті, хто просто шукає вигоди і здатен думати лише про прибутки, про відсотки і виписки з рахунків. Є ті, хто марно сподівається, що зможе утихомирити Росію, якщо відмовчиться і не буде боротися з агресією по-справжньому. Але насправді це не вирішальні фактори. Вони надбудова. Основа усього – зневага до цінності. Є люди, і їх багато серед сильних світу цього, які вважають, що не всі народи мають значення, які вважають, що про якийсь народ можна просто забути, щоб спробувати зберегти спокій. Хай і тимчасовий спокій, хай ілюзорний, хай і спокій ціною десятків тисяч убитих, сотень тисяч депортованих чи мільйонів позбавлених своєї батьківщини. Їм це нормально. Спокій ціною життя інших. Але це не має бути нормально. У минулому і навіть у дуже недалекому минулому ця неповага до тих чи інших народів призводила до страшних і підступних змов і пактів, які позбавляли державності.
які руйнували кордони і розпалювали апетит до війни. Мільйони людей загинули через це. Життя цілих поколінь було отруєне. І здавалося, що принаймні Європа і Західний світ зробили висновки з пережитого. Але зараз ми знову чуємо, що нібито треба віддати Росії те, що вона хоче. Нібито треба погодитись на те, що якісь народи можуть бути позбавлені частини зовнішньополітичних прав. Бо якась, як кажуть, історична сила цього хоче. Цілком серйозно ведуться розмови про те, щоб провести якісь розмежувальні лінії по тілу суверенної держави, щоб нібито умиротворити агресора. І нібито потрібні поступки, поступки і знову поступки. Звичайно, за рахунок держави, на яку напали, щоб агресор нібито милостиво зупинився. І це про Україну, яка вже четвертий місяць обороняється у повномасштабній війні проти армії другої за потугою у світі. А що ж тоді буде, якщо Росія піде війною проти держав, які мають менший внутрішній потенціал для оборони, ніж Україна? Чи допомагатиме світ таким державам? Або їх здадуть взагалі? Без суперечень. І це не просто якісь міркування, це реальність. Наша реальність. В Росії відкрито говорять про те, що Україна, вони не обмежаться. Їм потрібні і інші держави. Держави Балтії, Польща, інші країни Європи. Саме тому ми повинні відновити повну повагу до базових цінностей на нашому континенті. Ми повинні абсолютно чітко і на всіх рівнях боротися за принцип. Кожен народ має значення. Інтереси жодного з народів не можна проігнорувати, зрадити чи обміняти на щось у відносинах з тим, хто хоче поставити цей народ в залежність від себе. Коли цей принцип буде поважатися дійсно усіма на повну силу, тоді запрацює європейська єдність. І тоді у Росії не буде жодного шансу ані у війні проти України, ані у війні проти будь-якої іншої країни Європи. Коли в Україні говорять, що нам нібито не варто давати усю необхідну зброю для перемоги, мається на увазі насправді саме це, що нібито наш народ має менше значення, ніж інші народи, яким таку зброю вже надали, або які можуть нею розпоряджатися. Коли нам кажуть, що ми маємо віддати частину нашої землі, бо це нібито необхідний компроміс, то це означає, що наш народ вважають менш гідним того, щоб рахувати його інтерес. І тим більше, коли нас просять ще трошечки почекати в приймальні Європейського Союзу роки чи десятиліття. Не погоджуєтесь дати нам повноправне членство, а деякі ще сумніваються і на рахунок кандидатства для України. То це тільки підкреслює, що не працює принцип поваги до кожного народу. А повинен працювати. Бо якщо Росія піде війною, скажімо, проти будь-якої держави, не дай Боже, Латвії, усім членам НАТО доведеться вирішувати, чи захищати Латвію. Якщо Росія спровокує якусь надзвичайну кризу на кордонах або всередині якоїсь країни Європейського Союзу, всім членам ЄС доведеться вирішувати, чи допомагати. І що ж вони зможуть вирішити, якщо поваги до кожного народу не буде? Ми маємо зробити все, щоб ніколи не довелося бачити очевидну відповідь на запитання, поставлене саме таким чином. Пані та панове, 1 березня на засіданні в Ризькому замку було ухвалено рішення нагородити мене орденом Вієс Тура першого ступеня, вищою нагородою Латвійської Республіки. Це була велика честь для мене, але я сприймаю це як відзнаку не моєї особистої діяльності,
а нашої спільної боротьби. Боротьби українського народу за незалежність, боротьби латвійського народу за свободу в Європі. Боротьби усіх європейців, які дійсно поважають наші спільні цінності і за те, щоб Європа була справді сильною і справді об'єднаною. Нам потрібно це об'єднання, щоб гарантувати безпеку і Україні, і кожної іншої держави, якій може загрожувати російська агресія. Нам потрібна сила і єдність Європи, щоб Росія заплатила за цю війну, заплатила повну ціну, зокрема через санкції, через конфіскацію її активів. Відчувши ці втрати, вона повинна навчитись, що війна створює найбільші проблеми, передусім агресору. Потрібно не тільки нарешті погодити шостий санкційний пакет проти Російської Федерації, включно з ембарго на нафту, нафтові суміші і нафтопродукти, але й готувати вже сьомий санкційний пакет і ще більш потужними пунктами обмежень для Росії за терор проти України. Як і Латвія, вся Європа має обмежити російську енергетичну зброю повністю. І, звичайно, нам потрібен повний потенціал Європи, щоб притягнути до справедливої відповідальності в компетентному суді усіх, хто організував і здійснює геноцид проти народу України. І я вдячний вашій державі, вашому президенту, пан Левісу, за ініціативи, які сприймали тому, що російські воєнні злочинці точно постануть перед судом. Пані та панове, дорогі латвійські народи, наші батьки сподівалися, що війна не вдарить по нашому поколінню, що нам з вами не буде загрожувати те, що довелось винести попереднім поколінням – окупація, репресії, депортація. Ми маємо все, щоб ліквідувати ці загрози і впевнено зробимо це разом і на основі наших цінностей. Палдіес, Латвія! Слава Україні! Героям слава! Дуже дякую.